Іди до мене, Kiss Spitfire, з Gerrit Bach. Як завжди, традиційно у нас буде міні такий level up session. Для Ромчика він цього не знав. Суть level up session в тому, що всі танцюють для однієї людини. Не проти однієї людини, а для однієї людини. Тобто в кожен раунд, кожна моя поведінка, вона повинна бути для людини. Тобто мій хайп або мій антихайп, будь-яка поведінка, вона для тої людини, яку ми левелапаємо, яку ми прокачуємо. В плані рівня танцювального, в даному випадку, крамп левел. Тому, якщо, наприклад, я або Lil Spitfire, або Катя, там, порахуємо зараз, в моменті, за потрібне те, що я хочу зробити цей раунд батл. І я виходжу і починаю ніби з нічого батлити кіда. Пекаутити, знущатись. Тому що я бачу, наприклад, що зараз він такий ранімий, я не знаю, як українською сказати, що можна його зачепити. І якщо він пройде це випробування, то це 100% зробить його краще. Мені немає сенсу батлити кіда тоді, коли він до цього готовий. Тому що він просто переконається в своїх силах. Так? А нам потрібно помічати цю кризу, кризис в моменті і піддавити трішечки на нього. Для того, щоб зробити сам безпосередньо level up. Ось і все. Тобто кіт буде танцювати, він зробить раунд, буде йти назад. І ми з Лілом будемо його штовхати назад на танцпол, щоб він продовжував танцювати, тому що в моменті ми будемо розуміти, що це не повноцінний раунд. І йому потрібно дотанцювати. І тоді він левелапнеться. Ось. І таких моментів, коротше, буде багато. Дуже нереально крута штука. Це все дійство, тому що саме в ці моменти, як це, мероприятия, саме на левелап-сешенах, людина отримує найбільший левелап. Не на тренуванні ти будеш дрілити, не в своєму лебі ти будеш лебити і отримаєш левелап. Воно дає свій левелап. Трішечки маленькими кроками. А цей крок, він просто ніби, знаєш, як ти по сходинках підіймаєшся, і тільки ти через 10 ось такі великі кроки робиш, і це, коротше, кайфово. Ось, вам зрозуміло, що буде, да? І, дуже мені подобається особисто робити це без попередження. Тому в моїй голові я це знав, це було сплановано, як тільки кіт сказав, коли він їде, я і уточнював у нього, що там, а завтра о котрій ти їдеш. Тому що, можливо, ми б змогли це перенести там на завтра, да? Щоб це прям в останній момент, щоб ось така остання зустріч. Все, і ведемо себе, як ні в чому не бувало, а я вже собі там ходжу, думаю, так, аналізую, на що можна буде піддавити в левелапі, щоб він був максимально якісний. Для вас це також було, зараз в новизну, тому що, щоб максимально хтось не проговорився, там, кидуш, там, знаєте, там, чекай, їж, але не переїдай, це те, що я хотів сказати. Я думаю, так, він може щось догадатись зараз, він ще почне настраюватись на тренування. Я просто йду, бачу, окей, що я такий йду. Просто прохожу такий, думаю, тільки попробуй переїсти. Ну, це хана буде. Все, я думаю, що буде класно. Нам все, що від нас потрібно, це те, що завжди всіх стосується, не тільки на Level Up Session. Це просто бути в моменті з денсером. І ще раз повторюсь, що будь-яка поведінка, це все. Ми повинні розуміти на собі відповідальність того, що те, що ми зараз будемо робити, це все для кіда. Так? І, наскільки воно є актуальним на не хайпити його. Або хайпити. Або вийти з залу. Да, там, в туалет, наприклад. Наскільки це є актуальним зараз в моменті. Можливо, він саме потребує мене зараз. Просто, щоб я знаходився тут. Нічого не говорив, не хайпив, не антихайпив. Неважливо, просто, знаєте, воно як ще один енергоблок, який просто є, який ізлучає енергію, яка просто
Або відбиває енергію, яку денсер дає. І це нереально важливо. Ось, тому ось так. Все, все зрозуміло. Bang. Let's get it back. Ти починаєш.